Диво, що вони пили. Диво Латвії спили, все що спили. Диво. Навчено і від смужа руїна. Тобі двіте, Валвина пил збив двіте. А, того, салду спився. Ну, це що з барна може. Це що з барна може. Ви ще попур не дав? О, Ви ще не дав попур? как, манаредов, бля. Ну, кучедов едов на сусуды, там при СССР я матился, бля. Тесто мису патер себе. Пори, мамиду, это притидо. Куна бедрауги нахуй, бля. Туреюс, припанчим, прититалем, придвисим, бля. Ну, нихуя. Голос под мене не варе. Так багато, блядь, не варе мене стало. Просто мене винне. Просто грева не винне себе. Криво носил 17 килограмм, бля. 17 килограмм. Он тап. А то що там веде пиво ладати? Ня. Я? Да вы. Артуро, а ты эссе дальше. Норки,